Незаконну вирубку лісу виявили біля села Бубнів. Напередодні до Володимир-Волинського відділу поліції надійшов виклик. Біля станції залізничної села Бубнів вирубують ліс. На місце прибула слідчо-оперативна група. Встановили особу, яка незаконно вирубувала дерева. Ним виявився 36-річний місцевий мешканець. Він зрубав 16 дерев, збитки оцінюються приблизно у 80 тисяч гривень. За цим фактом внесли відомості до ЄРДР за статтею «Незаконна порубка або незаконне перевезення зберігання збут лісу» Кримінального кодексу України.